антивакцинальна істерія. Як вам ця тема? Одна з таких, знаєте, моїх улюблених. Аутизм пов'язують з вакцинацією згідно календаря. І виникає запитання, боже, а чому він що там наркоманом буде чи що? Ну, типу, зачем йому ця вакцина? Прям вже. Ну, дитина кашляла. Ну, півроку кашляла, але ж не померла. Якщо ти захворів під час вагітності, то це фактично 90-100%, що в дитини буде дуже серйозна вроджена вада або має бути аборт. Як ми можемо вже захистити наших дівчаток від цього захворювання? Давайте швидше, кажу, швидше типу не можна, ми можемо тільки за календарем рухатись. Можна почати от прямо зараз. Прям треба почати прямо зараз. Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Здоров'я Лайф. Мене звуть Ніка Головенко, я лікарка, кардіохірург в минулому та сьогодні гештальт-терапевт. Сьогодні зі мною, як завжди, моя напарниця, подруга, також лікарка. Мене звати Олена Комар, я практикуючий лор-лікар, і я переконана, що ми можемо здійснити велику місію і зробити наше населення, наших українців більш медично грамотними. Сьогодні в нас в гостях лікарка дитяча, консультант по грудному вигодовуванню Анастасія Шелевицька. Анастасія, Доброго дня. вітаємо Доброго дня. вас. Дуже рада. Дякуємо, що знайшли час, Дякую завітали до нас. В нас сьогодні за цим столом 3 жінки, 3 лікаря, мама 2 дітей, мама 1 дитинки і майбутня мама ось-ось. Яку ж тему нам сьогодні підняти? Я думаю, що тема буде вакцинація. Як вам ця тема? Одна з таких, знаєте, моїх улюблених. В лапках чи по-справжньому? По-справжньому улюблених, дійсно по-справжньому улюблених, тому що якщо ми говоримо про таку велику місію поширення знань, в принципі, про здоров'я, про продовження життя, то вакцинація – це те, що нам точно може допомагати. Ну, а друге, що навколо вакцинації дуже багато досі якихось страхів і міфів, хоч ми живемо ніби вже в такому розвиненому суспільстві. Якщо взяти питання вакцинації і повернутись дуже-дуже далеко. Що таке вакцини і які вже такі масштабні глобальні проблеми вирішені завдяки їм? Фактично, перша задача вакцини – це профілактувати захворювання. Ми знайомимо наш організм зі збудником. Організм такий, типу, привіт, оцей збудник, і я вже знаю, як на нього реагувати. І в нього є час, оскільки цей збудник, він або мертвий, або він дуже настільки вже слабкий, що він не може викликати якесь захворювання у людини, то організм такий, він уже все про нього знає, він виробляє свої антитіла, то він просто витягає швидесенько ці з полички, ці антитіла, якби згадує свою пам'ять, як працювати, і швидко знешкоджує збудника, поки він ще не встиг набрати сили. Тобто, такий дуже, дуже простий, здається, механізм. В цьому, звичайно, приймають участь дуже багато різних імунних клітин, клітин імунної пам'яті і так далі. І часто на чому спекулюють, або просто немає розуміння, як це працює, або інколи так, ми ж, виходить, втручаємось в роботу організму, ніби це щось таке складне, там імунна система, вона дуже складна, багато цих різних клітин, і ми тут прийшли і щось хочемо, якби ліве, те, що організм не планував робити. А насправді виходить, що наш організм робить це постійно. Тобто щоразу. Особливо те, що коли мова йде про дітей. Дитина тільки народилась, і одразу все для неї нове. Тобто всі ці збудники, просто вони всі по-різному себе проявляють. Хтось дійсно викликає хворобу, хтось такий, типу, хорошенький. З кимось імунна система познайомилась, одразу швиденько його знешкодили, взагалі ніяких проблем не виникає. Тому наш імунітет, він працює постійно, і він постійно робить оце саме. Тобто він знайомиться, він запам'ятовує, він знешкоджує. Наука пішла вперед, вакцини переносяться легше, немає побічних дій серйозних, або бувають дуже-дуже рідко, про них теж поговоримо. І, власне, ми можемо розширювати спектр інфекцій, від яких ми можемо захиститись таким чином. Такого дуже глобального, що нам вдалося досягнути, то це викорінення повністю натуральної віспи. Друге захворювання, яке ніби як нам повинно бути наступним, це поліомієліт. Дуже багато країн вже є оголошеними вільними від поліомієліту, але до повного викорінення ще треба рухатись. І бувають спалахи такі, якби по світу все ж таки. І в Україні теж нещодавно були випадки спалаху поліо. Інвалідизуючі наслідки. Так. Але це те захворювання, яке планується за планом наступним сказати, що все окей, ми побороли поліо,
Як, от на вашу думку, бо ми не можемо знайти відповідь на це запитання. Якщо вже є досвід історично в людства, що ось є страшне захворювання, ось воно подолане, все ніби зрозуміло. Чому досі існує і дуже активна в Україні ця така антивакцинальна істерія? Тому що багато що, те, що ми не переживаємо на власному досвіді, нам здається якимось далеким. Да? Якщо батьки, наприклад, не бачать, що у них там в сусідньому будинку хтось помер від віспи, ну, типу, Значить, її немає. ну немає. Да. Так. Ну, з віспою зрозуміло, її вже дійсно немає. От, Але по-іншому- кір це зовсім Да. недавно був випадок. Коли ми насправді обговорюємо ну, такі, знаєте, питання типу історичного контексту, ми навіть можемо згадати, наприклад, там літературу і якісь історичні факти. І це взагалі нормальна історія, коли там пишуть, ну, було стільки-сто дітей, скільки-сто померли від хвороб, скільки-сто померли там ще від чогось, ну, стільки-сто залишилось. Тобто і це сприймалось, ну, як, ну, так може бути. Всі розуміли, що так може бути, якби цього дуже важко було уникнути. Зараз на сучасному етапі, ну, ми ж не обираємо все ж таки якісь такі механізми природного відбору, да? І в нас є механізми, які можуть це все покращити. Але за рахунок того, що все ж таки більшість людей обирають вакцинувати своїх дітей. Да? Для когось працюють якісь певні механізми такого примусу, м'якого примусу з боку держави, це теж працює все одно. Для когось, ну, звичайно, власні переконання і розуміння, чому це треба робити. Ну і виходить, що поруч немає таких великої кількості випадків. Немає таких випадків, немає. Да. Але ми маємо які випадки? Маємо якусь умовну маму, яка вирішила по якійсь причині, не по показу, а по якійсь причині не щеплювати дитину. І вона ще робить з того свій блог і розповідає, що дивіться, яка я класна мама, я не ворог своїм дітям, я їх не вакциную, мої діти не захворіли. І інша мама, спостерігаючи за такою ідеальною, вирішує те, що не робити. Першій мамі, оцій блогерці умовній, пощастило, так буває. Так буває, пощастило, і дитина дійсно не захворіла і немає якихось таких тяжких наслідків. Інша мама, яка теж спробувала, і їй так не пощастило. І мені здається, що проблема в тому, що ось ця мама, перша блогерка, каже, дивіться, я хороша, класна, моя дитина здорова, і вона про це кричить, вона говорить про це Абсолютно, всюди. Та мама, в якої сталося нещастя, і дитина Мгм. інвалідизувалася чи навіть померла, вона ж ніколи не заведе блог і не буде говорити, люди, я помилилася, давайте так не будемо. І виходить, що у нас така спотворена реальність. Та, люди дуже не люблять ділитись негативним досвідом, і це, в принципі, зрозуміло. Є одиниці, да, людей, які готові там, тим паче публічно сказати, або навіть не публічно, що ви знаєте, да, я там помилилась і ось до таких це наслідків призвело. Але якісь індивідуальні випадки вони завжди є. І їх дуже насправді багато, тому що у нас в дитячих інфекційних лікарнях завжди є діти з тяжким перебігом різних інфекційних захворювань. Да? І з летальним перебігом, на жаль, також. От. Але при цьому, звичайно, що залежить все від захворювання, про яке ми говоримо, тобто тут залежить, які будуть наслідки, ну, і все ж таки від можливостей сучасної медицини. Тому що навіть якщо дитина захворіє, все ж таки сучасна медицина може допомогти впоратись з цим захворюванням. Але, наприклад, от кір, він такий дуже підступний. В нього є таке ускладнення, як склерозуючий паненцефаліт, яке вистрілює пізніше. Типу, людина перехворіла на пройшов. кір, да, а це може бути 5-10 навіть років. І після цього вона може мати таке ускладнення, і це, ну так грубо кажучи, да, таке серйозне запалення мозку, да, яке може знову ж таки призвести або до смерті, або до інвалідизації. Ось тому. На мій погляд, люди вони не дуже фіксуються на ускладненнях. Вони, от як ви казали, ускладнення не бачать. І ускладнення це щось таке в когось там відбувається. А дуже люблять приклади. Ми були щеплені там умовно по календарю щеплень, але дитина в результаті десь там вона вже підросла і вона захворіла певним захворюванням, тобто вона його перенесла. І тут важливо сказати, що правильно я розумію, вакцинація, вона допомагає, що навіть якщо згодом дитина може захворіти, то принаймні ця хвороба буде легше нею переноситись і ускладнень не буде. Да, дійсно, вакцинація, вона зазвичай не дає 100% захисту, але цей захист дуже високий, це порядку 95-98%. Але перенесе людина це захворювання набагато легше, да, і це фактично майже 100% захист від ускладнень. Да, І тобто турбота мами
полягає в тому, щоб підтримати свою дитину, щоб не вона сама перехворіє вітрянкою, імунітет, буде все добре, а щоб максимально її захистити від цього стресу, правильно, цієї хвороби. В тому турбота мами проявляється, яка вибирає щеплювати дитину. Тому вона хороша мама. Звичайно, надзвичайно. Просто як приклад, як вітрянка, чому я так трошки задумалась, тому що в нас вже майже року немає в наявності вакцини від вітряної віспи в Україні. Скоро її обіцяють знову повернути. Да? Можливо, коли ми будемо вже цей релізити подкаст, вона вже буде. Тому закликаю вакцинуватись. І вітрянка – це взагалі така, просто захворювання, яке дуже заразне, дуже контагіозне, як ми лікарі говоримо. І є така дуже погана інколи історія, якісь типу вітрянкові вечірки, коли хтось один... Так, є коли така хтось- практика. да. Давайте ми дитину, так? Да, Відведемо, нехай вона перехворіє зараз, поки це все нормально відбувається. А може бути, що вітрянка, вона може з тяжким ускладненням бути, дійсно, у вигляді пневмонії. І навіть якщо, наприклад, та сама вітрянка, вона ніби без тяжких ускладнень, але при цьому це дуже багато висипань, дитина постійно чешеться, вона плаче, вона в шоці з того всього. Дитині дуже важко шалений. пояснити в 2 роки, типу, ти не розчухуй, бо буде ще гірше, потім ще будуть якісь інфекційні ускладнення шкіри. Ми не можемо таке дитині пояснити. Тому важливо навіть Але те, ми що можемо вважаємо... пояснити її мамі. Що цього можна уникнути. Тому навіть такого те, що ми перебігу. вважаємо таким, нормально ж, нічого страшного, насправді, коли на практиці ти вже зустрічаєшся, і коли починають говорити це батьки, які, наприклад, мені знайомі, і я знаю, як вони переживають, коли в дитини банальний нежить, а ми говоримо про те, що, вітрянка ж легко переноситься. Кажу, почекайте. Кажу, ви уявіть? Кажу, Ти, до речі, давайте робити вакцинувала своїх щеплення. дітей від вітрянки? Так, це немає цього щеплення в календарі. Це поза Це календарем. додаткове Я теж щеплення, вакцинувала яке ми свою зробили. маленьку. А як ми можемо батькам, які нас дивляться, зараз пояснити, чому я для себе розумію це, а от як ви, як педіатр, пояснити, чому ці графік умовної Швеції і Франції відрізняється від нашого графіка? А потім ще зупинимося на цих додаткових. Є таке поняття, як обов'язковий календар вакцинації, і є такі так звані рекомендовані щеплення. В чому їх різниця? Так. Обов'язковий календар вакцинації – це той календар, який держава вимагає, грубо кажучи, зараз поясню, і вона ж за нього і платить. Тобто це вакцинація від тих інфекцій, яка є безкоштовною. Вакцини ж рекомендовані, це ті вакцини, які безкоштовно нам держава не зробить. Тобто це тільки за власний кошт. І в чому ще така суть цих обов'язкових вакцин? Чому вони так називаються обов'язкові? Так. Тому що все ж таки за різними законами України нещеплена дитина, вже дуже багато було прецедентів, якихось судових процесів, які все ж таки говорили про те, що так, дійсно, нещеплена дитина не може відвідувати дитячий колектив. Більше того, садочок має не приймати дітей без профілактичних щеплень. Тобто він Якщо має в них- право. Він не має права Він їх зобов'язаний. прийняти. Він має право їх прийняти. Він Так, не має як в права Німеччині, їх по прийняти. суті. Угу. Дійсно, є якісь особливі випадки, коли є істинні протипокази, Мгм. але це теж дуже часто вони розширені. Тобто вони не є протипоказами, але хтось каже, що це протипоказ. І насправді по законам України про інфекційний контроль, про захист населення від інфекційних захворювань, дійсно нещеплена дитина дитячий колектив відвідувати не має. І дійсно ми часто стикаємось з тим, що коли треба дитині піти в дитячий садочок, то, на щастя, тоді батьки починають думати, що так нас же ж в садочок не візьмуть, так давайте будемо робити щеплення. А ще дуже багато випадків зараз, особливо в контексті різних наших війни, міграції і так далі. Інколи починають робити щеплення, коли планують виїхати за кордон. І причому в мене були випадки, що давайте швидше, кажу, швидше не можна, ми можемо тільки за календарем рухатись. Але нам треба вже виїжджати, це ще до війни було, до повномасштабного вторгнення. Але нам треба вже, кажу, треба вже почекати тоді. Тобто, і в цьому випадку батьки ніби забувають про те, що вони були дуже проти, або треба. Дозвольте, я запитаю, а от теж я декілька разів стикалася з батьками, які питають, тут ж я не зробив, тут же дитині не час, ще не встигли, зробимо колись потім. А навіщо так важливо робити оце згідно календарю? Можна ж потім, якщо потрібно буде, ми все зробимо. Якщо умови будуть, не приймуть в садочок, не приймуть в Канаду, умовно там. Якось там. Чому оце важливий є цей календар, де треба робити згідно певного віку?
Значить, так, повертаємось до обов'язкового календаря профілактичних щеплень. В Україні туди входить 10 захворювань. Чому вони побудовані саме так? Да? Багато в кого є пересторога, що ніби дитина дуже маленька, і ми боїмось, що зараз є якісь додаткові маніпуляції. Насправді виходить так, що дитина дуже маленька, і через це нам треба і зробити ці додаткові маніпуляції, чим раніше, тим краще. Тому що, перше, що дитина може стикнутися з цими захворюваннями вже. Тобто швиденько. Якщо мова йде, наприклад, про що? От в нас в нас в перший день життя робиться вакцина від гепатиту Б, тобто прямо в пологовому будинку. Дитина тільки народилась, зразу робиться вакцина. Чому в перший день? Тому що дуже великий ризик передачі гепатиту Б від мами до дитини. І ніби, жінка ж вагітна, вона обстежується, я то точно про це вже знаю. Немає гепатиту Б. Я знаю, що в мене немає гепатиту Б, то нашу дитині ніби в пологовому будинок робити. А є така штука, як називається серонегативне вікно. Тобто є таке віконечко, коли вагітна жінка вже може вже бути інфікована гепатитом Б, чи іншим будь-яким захворюванням, наприклад. Але при цьому ще не покажуть аналізи, що вона має це інфікування. І при цьому, коли вона піде вже в пологі, то вона може заразити своє новонароджене немовля, не знаючи про це. А якщо дитина заражається на гепатит Б в такому на такому ранньому дуже етапі, то ризики хронізації дуже високі, тобто більше, ніж 60%. Якщо вперше особливо чуєш, що людина не вакцинується, перше, не скидувати її вже в якихось таких дуже неосвічених чи сектантів, чи сектантів. Нормально просто спробувати поспілкуватись, чи це просто ваші друзі, чи ви, наприклад, лікар на прийомі, незалежно від того. Але при цьому може з першого разу не дуже сильно тиснути. Тому що вже десятки років цим всім різним компаніям, і, на жаль, воно має такий ефект. А те, що в Україні регуляція цього процесу трошечки страждала багато років, і дійсно, і в дитячий садок можна було потрапити, і що вже, давайте вже правду говорити, що довідки писались, просто купувались. Ми про них знімали подкаст, теж купили. Про ці довідки, які можна було купити. Зараз дійсно це така рідка історія. І 5 років тому, коли був спалах кору останній великий, батьки приходили і казали, ми купили довідку, зробіть тепер нам вакцину, що робити, як нам так зробити? Тобто нас доганяє. А лікар каже, так у вас же ж все є, я ж не можу, я ж не маю права. Я ж не маю права. Вони кажуть, ми... Що робити? Ми помилково зробили. І треба теж якось вже тоді входити в положення, бо ж треба все-таки людину захистити. Свої всякі різні нюанси. Тому так. На 3-й день ми робимо вакцину від туберкульозу. В Україні з туберкульозом, власне, ситуація така епідеміологічна, що його треба робити. Єдине, якщо дійсно дитина має якийсь вроджений, дуже серйозний, дуже рідкісний імунодефіцит, і вона ще до цього часу не обстежена, то можуть бути реакції дуже такі виражені. Але чому ми ж тоді робимо, а не спершу обстежуємо? Тому що таких людей, їх дуже-дуже-дуже мало. А ризик захворіти на туберкульоз в Україні дуже-дуже багато. І виходить, тобто у нас, в лікарів, в медицині, в науці завжди є така тема, що ми зважуємо користі і ризики. Навіть від банального парацетамола може бути ризик, і ми завжди зважуємо, а тут можна чи не можна, і так далі, і так далі. Тому і цього іншого стосується. В 2 місяці ми робимо вакцину від дифтерії, правця і кашлюку. Чого так рано? Тому що коли дитина може захворіти на кашлюк в такому ранньому віці, то ризики дуже високі. Тому що коли старша дитина або доросла людина хворіє на кашлюк, вона може просто кашляти. Просто, але не просто. Це важко, це виснажливо, це нічого не допомагає. Але людина від цього, скоріш за все, не помре. Просто буде мучитись. Просто буде дуже сильно мучитись, буде страждати. І інших ще навколо буде. Я просто, пробачте, зустрічала батьків, які не вакцинувалися, і казали, а що? У нас дитина кашляла. Півроку кашляла, але ж не померла. Але не те, що твоя дитина мучається кашлем місяцями. І батьки такі, окей, але зато нормально, ми не будемо прививатись далі. Я відео ще можу навіть показувати, відео кашлю при кашлюку, коли дитина кашляє. Тому що батьки інколи, реально, а коли побачать, вони думають, що це
Такі, окей, типу, а в нас є така вакцина? Не знаю, А. в соціальних мережах там запостиш щось, перепостиш якесь відео. Так, а це ми таким щеплені? Одразу батьки запитують, точно щеплені? Каже, да-да, все нормально. Тобто Ну, страх тому що це- працює, Да, налякати ну, працює. Це про що ми говоримо? Люди не бачать. Вони просто Люди не в курсі. не бачать, що Так. відбувається. Їм здається, що все якось само собою Мгм. пройде, нічого страшного не буде. Від поліомієліту теж діти отримують щеплення от в 2 місяці, в 4, в 6 місяців. Поліомієліт – це взагалі, чесно кажучи, от я коли читаю про поліомієліт, то здається, ну як це можна відмовлятись? Тому що заразитись дуже легко. Поліомієліт просто ж це ж хвороба, оце ж типу не помив руки, теж що з'їв, не те зайве. Просто питання в тому, що більшість дітей дійсно перенесуть його легезенько і навіть може не помітять. Але хтось з них будуть мати інвалідизацію і там вже ніколи, наприклад, не піде, а хтось і помре, тому що може бути проблема з дихальною системою. І тому, хоч і не бачимо, але важливо це якби розказувати, і щоб було розуміння, чому це працює. Але в когось навпаки, наприклад, є бажання, типу, виїхати на комусь. Всі ж вакцинуються, значить я можу не вакцинуватися. А я хороша мама. І я не ворог своїй дитині. Хтось інший захистить мою дитину в колективі виходить. І на такого їх виходить. фоні вона показує приклад. Дивіться, а моя дитина не хворіє нічим таким. Тому що в твоє оточення тебе не заразить. Да. І от про цей, знову ж таки, обов'язковий календар, ці 10 захворювань. В рік ми робимо кір, краснуха, паротит, КПК вакцину. Про кір трошки вже сказали. Теж так само. Ризик не тільки ускладнень прямо тут і зараз, та ще й віддалених наслідків. Один зі 100 може померти. Тобто цифри такі, доволі неприємні, насправді. І кір, краснуха – це взагалі дуже небезпечно, особливо для дівчаток, тому що якщо ти захворів під час вагітності, то це фактично 90-100%, що або в дитини буде дуже серйозна вроджена вада, або має бути аборт. А коли це, не дай Боже, очікувана вагітність, а дівчинка просто не в курсі, що мама з татом не зробили вакцину, Так. чи купили довідку, чи, наприклад, щось вписали, а щось зробили. А що зробили, не зрозуміло. Давайте підсумуємо. Обов'язковий календар – це той, який держава від нас вимагає, і держава за нього платить. Тобто ми можемо піти до сімейного лікаря, до педіатра і зробити ці вакцини безкоштовно. Є альтернатива. Якщо вам не подобається, наприклад, виробник, чи вам не подобається ходити в державний заклад, чи ви собі обрали лікаря в іншому місці, в приватному закладі, наприклад, ви можете зробити інші, за свій власний кошт вакцини іншого виробництва, наприклад, бельгійські вакцини чи французькі вакцини. Хоча, наприклад, от КПК у нас безкоштовна державна, теж вона бельгійського виробництва. Є дуже великий міф навколо державних вакцин, що вони якісь погані, що їх не можна робити, і треба там останні гроші віддати за оці такі дорогі, комплексні, французькі, бельгійські. Насправді ні. Вакцини індійського виробництва, які є в поліклініці, вони абсолютно нормальні, вони хороші, вони безпечні, вони обстежені, вони пройшли всі клінічні дослідження. Вони дійсно коштують дешевше, через те, що наша держава, на жаль, не може забезпечити найдорожчими нас вакцинами. Але вони не є поганими. Вони є дійсно трошки більш реактогенними, тобто реакція на них зустрічається трохи частіше. Але не від того, що вони прям дуже якісь погані, а через те, що у них склад інший. Але у вакцин державних навіть є перевага. Вона дає кращий захист. А рекомендовані вакцини – це ті, які держава не вимагає. Тобто, в принципі, державі якби все одно в контексті того, що в неї немає можливості регуляції, вона не може нам запропонувати за неї заплатити, тому, власне, вона і ні від кого нічого не вимагає. Але державі буде легше, якщо ми будемо ними щеплюватись, тому що ризики, знову ж таки, спалахів і вітряної віспи, в тому числі інших захворювань, буде зменшуватись. І у нас, наприклад, мали включити в національний календар щеплень до обов'язкових ще вакцинацію від пневмококу в 23-му, в 24-му році, але, наскільки я розумію, то в зв'язку з повномасштабним вторгненням, трохи якби це питання посунулось. І по рекомендованим вакцинам, чи вони менш важливі? Ні, вони теж дуже важливі, і дуже би хотілося б, щоб ними вакцинували дітей. Але ваша дитина, скоріш за все,
не захворіє, або якщо й захворіє, то перенесе набагато легше там бактеріальним там риносинуситом, чи, наприклад, отитом середнім, чи, наприклад, пневмонії буде менше і так далі. Але це все за власний кошт, дійсно. Тому тут краще, якщо є можливість, все ж таки подумати зробити. Від пневмококу вакцини робляться починаючи з 2 місяців. Одразу, сходу ми можемо починати робити ці вакцини. Фактично, от коли починаємо рух по календарю нашого національного, окрім тих, що в пологовому, так само робити від пневмококу. Від менінгококу. Менінгокок – це частий збудник менінгітів, менінгококцемії. Це оце таке страшне захворювання, чому ми всі так тяжко вздихнули, хто у нас дивиться, не лікарі, так би мовити, або хто не бачив тих страшних картинок, можете загуглити, як виглядає менінгококцемія. Це такі страшні крововиливи по тілу, і біда в тому, що це дуже швидко розвивається. Тобто буває таке, що блискавичні форми менінгококцемії, коли дитина лягла спати, а прокинулася, вже не прокинулася. Типу, ще лягла спати здоровою. Це буває не так часто, правда, але ми ж не знаємо, з ким це трапиться. Тобто ми не знаємо, і хворіють із летальним таким от наслідком діти абсолютно здорові, без якихось супутніх проблем. Вакцинація від вітрянки. То ми вже проговорили трошечки про вітрянку, дуже, дуже би хотілося, щоб всі б її робили. Вакцинація від ротовірусної інфекції. Це така дуже особлива вакцина в контексті того, що перше, що до неї більше довіри зазвичай. Знаєте чому? Тому що вона їсть. Це сиропчик. Її треба випити, а не колоти. Це від ротовірусної інфекції, але її треба встигнути зробити до 5,5 місяців життя дитини. Там залежить від вакцини, яку саме обирається, але приблизно в таких цих рамках. Тобто треба ранезненько. Це ротовірус, це кишкова інфекція тяжка, яка може у маленьких дітей швидко призводити до зневоднення. Тобто швидке зневоднення, госпіталізація, лежати в стаціонарі, крапатись, і якщо нічого не робити, то і летальний наслідок навіть. Вакцинація від гепатиту А. Гепатит А дуже відомий як хвороба Боткіна, і зараз про нього стали багато говорити в контексті трагедії на Каховській ГЕС через те, що є ризик забруднення води різними інфекційними збудниками, і в тому числі і гепатитом А. Від гепатиту А вакцина – це вакцина для дітей. Хаврикс 720, вона робиться з року життя. Тобто раніше не можна, тільки з року робиться. Треба зробити 2 дози. Для дорослих людей є Хаврикс 1440. На момент нашого з вами спілкування в наявності в Україні наразі поки його немає. Хаврикса 1440. Да. Може щось зміниться, коли ми будемо вже люди будуть дивитись наш ефір. Запам'ятайте цю назву. І є ще одна вакцина Twinrix, там, де разом іде гепатит А плюс гепатит Б. А от вакциною Twinrix можна робити щеплення і дітям з року, і дорослим. І в чому фішка вакцини Twinrix? Так, на мій погляд, дуже хороша. Тому що більшість дорослих людей не щеплені від гепатиту Б. Вони просто можуть про це не знати і думати, мама з татом щеплювали, значить і я щеплений. Але вакцину від гепатиту Б в Україні почали робити в 2002 році приблизно. Тому, в принципі, мені зараз важко прийняти, що люди 2002 року народження вже можуть мати дітей. Але, в принципі, більшість дорослих людей все ж таки, і нашого покоління, наших бульбашок спілкування, вони в дитинстві цю вакцину не отримували. Тому все ж таки поцікавтесь, і хорошою би ідеєю було б тоді зараз зробити, якщо ви дорослий, то від гепатиту А і від гепатиту Б разом. Припустимо, нас дивляться батьки, яких ми переконали. І вони приймають рішення, я почну займатися своєю дитиною і провакциную її. Але умовно дитині цій вже 12 років, і вона не мала жодної вакцини. Як ми їм порекомендуємо, з чого почати? Прийти на прийом, зробити одразу. Я завжди за те, щоб прийти на прийом, одразу зробити щось перше. А далі вже індивідуальний графік вам складе лікар. Тут я розумію, що, наприклад, якщо тільки наважилась, дитина була багато років не щеплена, давайте почнемо з однієї, ви глянете. Але тоді не треба відкладати. Наступно тоді можна через тиждень зробити. Не обов'язково місяць тримати. Тобто оцей стереотип, що я вже колись не встиг, і можна вже й не починати, бо вже пізно, він помилковий. Можна почати прямо зараз. Прям треба почати прямо зараз, Тому що коли дитина дорослішає, по-перше, так буває, ви знаєте, що діти дорослі
типу там 12-15-річні підлітки приходять і кажуть, а що це я не щеплений? Ми там на уроці поговорили, чи я там подивився подкаст, і я глянув, що це я не щеплений. Да? Тобто, що діти самі кажуть, що давайте будемо робити. Ой, вау, От, плюс дитина дорослішає, і вже якби наближається час дійсно репродуктивного віку там і так далі, і вже ну теж типу про це теж треба подумати. Тому робити не пізно, якщо дорослим щось не зробили, теж можна робити. І що дуже важливо, якщо ви не знаєте про щось, от ви сумніваєтесь, мама каже, ну. Або, можливо, не збереглись ніякі документи, і з батьками вже немає там зв'язку там, і так далі по різним причинам. Можна просто брати і починати робити вакцини, ніби у вас не було нічого, і це безпечно. О, це важливе повідомлення. Типу, ми вважаємо, що людина не вакцинована повністю. Починаємо просто якби спочатку. А це, до речі, такі практика Німеччини. Мгм. Вони, якщо наші дітки не приносять календаря щеплень, вони приймають цю дитину як дитину, яка зовсім не вакцинована. І пропонують такий-то, Да. такий-то схему, і починаємо Так, вакцинувати. це інколи може здаватися якимось таким чимось небезпечним. Насправді це безпечно і так варто зробити. Особливо, дійсно, якщо не знаєте, то краще вважати себе невакцинованим повністю і вакцинуватись повністю за схемою. І ще другий такий нюанс. Буває так, що, наприклад, лікар сказав, прийдіть на наступну вакцину через місяць. Да? А ви забули, щось просто не вийшло. Дійсно, війна в країні. І ви не зробили через якийсь період. То майже в 100% кількості випадків вам не треба починати спочатку. Тобто вам треба просто продовжити цей цикл. Продовжити цикл. Так, і лікар там скаже, тобто є певні схеми, як треба буде відкоригувати, але зазвичай спочатку починати нічого не треба. Ну і по дітям так само, і по дорослим так само, і по дітям так само. Тому ходіть, дізнавайтесь, робіть, починайте робити. І якщо ще можна коротко так блоком для наших слухачів, які все-таки ми можемо виділити основні протипокази, дійсно, що ця дитинка не має повне право не приймати щеплення згідно графіку. Ми вже проговорили, що це якийсь повинен бути такий імунодефіцитний стан вроджений. Чи є ще щось, що ми можемо так озвучити? Перше, що фактично така протипоказ, це анафілактичний шок на попереднє введення цієї ж вакцини. Це складний досвід. Я вам відверто скажу, таких дітей дуже мало. Я особисто в практиці навіть не зустрічалась особисто. Якщо в дитини був анафілактичний шок, це дійсно небезпечно для життя і страшно, але дуже важливо розуміти, що при правильно наданій допомозі, а в вакцинальному кабінеті обов'язково має бути перше, це співробітник, який може надати допомогу, чи це медична сестра, чи це лікар, тобто вони мають бути в курсі, як правильно надавати допомогу, і вони в курсі. І препарат адреналін. Якщо при анафілактичному шоці ми швиденько вводимо препарат адреналін, то все можна зупинити. Це треба важливо розказати, що це не буде історії, що привели дитину, щось страшне сталося, і дитина вмирає, а всі на це дивляться. Правильно? Співробітники абсолютно інструктовані і знають, що робити і як це зупинити. І треба не соромитись запитати. Якщо у вас є цей страх, запитайте, а де ваш адреналін? Покажіть мені адреналін. Ого, це важливо. І вам показують, от адреналін, от я знаю, що з ним робити. І так далі. Тобто, дійсно, це важливо. І це зупинить цей такий швидкий процес, який може дійсно бути летальним, якщо правильно не надати допомогу, але правильно надати допомогу доволі легко. Важливо це розуміти. Це є абсолютним протипоказом до вакцинації. Все інше. Ми не можемо тут розібрати абсолютно кожен випадок. Значить, якщо в дитини є, наприклад, імунодефіцит, в неї зазвичай точно є протипоказ до живих вакцин. Да? Живі вакцини – це, наприклад, КПК, вітряна віспа, БЦЖ. Але теж є деякі нюанси. Залежить від того, який саме імунодефіцит, які саме там показники і зараз тут є клітин. нюанси. Тобто треба з гарним, розумним, вузькопрофільним спеціалістом, імунологом, який розуміється в цих процесах, який розуміє важливість вакцинації, але при цьому може правильно зважити користі і ризики. І скаже, а тут можна чи не можна. А діти, які, наприклад, мають якісь хронічні захворювання формату, там, цукровий діабет, якісь вроджені вади нирок, якісь інші вроджені вади серця. Так, це діти, які навпаки потребують вакцинації. Чому? Тому що у них ризики перенести це захворювання важко ще більше. І на додаток, ще такий найпоширеніший міф, це масово. Аутизм пов'язують з вакцинацією
згідно календаря. Угу. Як ми можемо зараз достукатись до сердець і Це- забрати цей страх? Прекрасний, найбільш спростований міф. Угу. Були проведені дослідження, там вони проводились вже більше ніж 20-30 років Так. приблизно. Тому що відки він виник? Опублікували дійсно статтю в антиавторитетному журналі Lancet про те, що ніби як одна вакцина конкретного виробництва, вакцина КПК, викликає аутизм. Ну, звичайно, це набуло дуже великого розголосу і резонансу, і всі ж такі, о май гад, ну, типу, і якби ж авторитетне джерело. Коли почали проводити розслідування, одразу фактично, ну, типу, через деякий час після того, як було опубліковане це дослідження, виявилося, що в людини, яка це дослідження писала, робила, є конфлікт інтересів, вона працює з фармкомпанією, конкурентом саме цієї вакцини. На жаль, і в ланцеті таке Да. трапляється. Але ж, типу, ну хто вже там розбирався, тому що воно вже вибухнуло. Знаєте, як от, Мгм. ну, новини такі резонансні дуже. Вони, типу, вибухнули, а спростування, ну, якби вже мало хто буде читати спростування. І цей міф дуже-дуже пішов в маси. І більше того, цього лікаря його навіть позбавили ліцензії, він перестав практикувати після того і так далі. А міф він все одно продовжив ширитись. Бо нема чого. Аутизм, на жаль, таке захворювання, яке ще не до кінця вивчене. Але що ми знаємо про аутизм, що його точно не викликають вакцини? Тому що настільки були великі дослідження, що ну, і протягом тривалої кількості років, які сказали, що та ні, все ж таки немає абсолютно зв'язку. Так. І я ще б хотіла одне питання задати. Нас, так як наш цей подкаст і канал створений для того, щоб запобігти, максимально постаратися, щоб запобігти розвитку якихось певних захворювань або виявити їх на ранній стадії. І от в контексті ми вже сьогодні багато говорили про те, як ми можемо допомогти нашим діткам. І є ще одна така вакцина, про яку ми ще сьогодні не говорили, але є і дані в мене. Щороку близько 4 тисяч жінок дізнаються, що в них рак шийки матки. Близько 600 з них не доживають найближчі 1,5 року після встановлення діагнозу. Тобто діагноз ставлять на 3-4 стадії. Як ми можемо зараз розказати батькам, як ми можемо вже захистити наших дівчаток від цього захворювання? Угу. Вірус папіломи людини Так. є таким онкогенним вірусом, так званим, да, Мгм. який може дійсно викликати Викликати. рак шийки матки. І від вірусу папіломи людини є вакцини. Але цей вірус папіломи людини, тут ще теж важливо розуміти, що їх дуже багато. Вірусів папіломи Багато людини типів. різні Там штами, да, близько різні 200. типи. Такий вид, Так. сякий вид, сякий вид. А от Не оці всі з канцерогени. них, да, не всі з них є канцерогенні, тому що хтось нас послухає, потім побачив в себе десь Так, тут важливо заключення, сказати. да, десь побачив в себе заключення лікаря, що там виявлений цей вірус папіломи людини, буде дуже страшно. Да. І вони не всі штами є онкогенними. Але при цьому ці папіломи віруси, які є онкогенними, вони також можуть провокувати рак статевого члена, рак Анального. ротоглотки. Це зустрічається набагато рідше. Тому важливо думати про вакцинацію від вірусу папіломи людини не тільки дівчаткам. Супер. Угу. Буває рідко, але буває у хлопчиків, да? Такі проблеми. А друге, да, що дуже важливо, ну, соціальна відповідальність. Тому що вірусом папіломи людини ми можемо заразитися під час статевих контактів, фактично. Ну і звичайно, що якщо в нас будуть щеплені більше хлопчиків і дівчатка будуть щеплені, то чоловіки і жінки, да, то буде ризик заразитись, передати одне одному цей онкогенний штам, він буде значно зменшуватись. Дуже приємно мені, коли особливо з хлопчиками приходять. При тому часто батьки навіть не знають про те, що у хлопчиків теж може бути Що якийсь може бути. рак, Мгм. да, ніби. Але вони просто прийшли, тому що ну він же ж буде, в нього ж будуть статеві зв'язки з дівчатками, типу він виросте. Боже, яка і прекрасна, всяке таке. свідомі І я така, батьки. о Боже. Да, це Супер. дуже завжди Будьте приємно. свідомими батьками, будьте як Да. пацієнти Анастасії, які А, привели хлопчика. А ще дуже важливо розуміти, що треба з гінекологом проговорити, який гарно розбирається в питаннях. Тоді варто подумати про те, щоб уже навіть після початку статевого життя, можливо, Теж варто зробити провакцинуватись. провакцинуватись. Да. Те, що стосується старших людей, ну, типу, дорослого віку, то які живуть активним вже статевим життям, і які, наприклад, вже інфіковані, у них щось виявляється, якісь із цих штамів, то вже треба безпосередньо на прийомі у лікаря з вашим випадком обговорювати. Але зазвичай все ж таки ця вакцинація рекомендована і жінкам, дорослим, які вже мають статевих партнерів, які, можливо, навіть не планують змінювати статевого партнера, все одно рекомендовано. Колективний імунітет. Мгм. От колективний імунітет, він працює тоді, коли багато людей щеплені. Чим більше захоплення буде, тим Да, краще да, буде да. усім. Да, і зазвичай це нормальне охоплення.
Воно порядку не менше, ніж там 96-97% має бути. Нам ще до цього Анастасія. багато рухатись. Анастасія, ми дуже вдячні вам. Насправді, неймовірно приємно вас чути. Жаль, що ви не відчуєте енергетики від Анастасії, вона теж дуже хороша. Ми дякуємо, що ви поділились знаннями. Ми сподіваємося, що ми достукались до тих сердець, які бояться, до тих сердець, які хвилюються і ще сумніваються. Ми переконані, що ми десь частково на думку їхню вплинули на користь їхніх дітей. Щиро дякуємо, що знайшли час. Епізод насичений інформацією, тому, будь ласка, будьте відповідальними. Все у ваших руках. Дякуємо, Анастасія. Дякуємо. Дякую вам, дякую за Дякуємо. запрошення, дякую за те, що робите. Дуже приємно з вами поспілкуватися.